Доброго вечора, чути прекрасно. Вас вітає наливайка у Олега. Алкоголь, чай, кава, МакКофе, секс-послуги не надаю, бо нема такого кведа. І сьогодні в мене в гостях пацани викусі Джозефін Джексон. Буду до тебе звертатися, Юля. Як пам'ятаєш? Так, пам'ятаю, Юля. Я тебе ще з Юлі пам'ятаю, так ти так буду до тебе звертатися. Добре. Так. Я цей стаканчик для антуража відставляю. Дивіться, сьогодні ми будемо трошечки випивати, але не просто так. Ти, по-перше, що будеш? По-перше, я не п'ю. Безалкогольний тобі треба? Безалкогольний коктейль, тобто в тебе робота з зірочкою. Або навпаки. Дивися, якщо чесно, коли готувався до бару з тобою, я хотів, щоб був коктейль «Секс на пляжі», будемо чесними, але також будемо чесними, що ми, що сьогодні вербна неділя, ми у Львові, який нафік секс, і на якому нафік пляжі, тут немає річки навіть. Так що просто буде пінаколада. Клас! Пісня одного чувачка зі Львова. Пінаколада зараз, дивися, мене сьогодні вчили, ти з мене не сильно смійся, якщо буде не сильно получатися, добре? Та я розумію, що ти не справжній. І ще нема Миколая, до речі, якщо що. Ти тільки граєш роль, тому я тобі бажаю успіху в цій ролі. Я ми руки, але ще раз. Зараз ми тебе оцінимо. Так, дивись. А за що ми будемо пити? Власне, я не хочу пити просто так. Я буду пити тільки за донати і за донатерів. Угу. Мало того, як тобі зроблю твій коктейль, я розкажу, для чого є оці от стаперики. Вони не просто так стоять, повірте мені. Так, Боже. Дивися, перше, що треба робити, тобі ж цікаво по-любому, що треба робити. Ну, давай. Це треба льод. Лід. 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 От я відморожений пацан. Так, 5 штук казали. 6. Ти вже мене пробач. 6. Чи достати його? Не достану, ну, буде і так а добре. Я знаю те, що чим більше льоду, тим відповідно менше самого напою. Ну, закон і Архімеда, таким чином та? Бармени оце економлять. Дурять. Ну да, економлять і дурять інших людей. Я на тобі не економлю. У мене є щипчик, я заберу. Мені дали бармени, щоб я на Юлі не економив. Нафік одного. Цього тепер не знаю, куди його повісити, бо то не мій бар, але я все придумаю. Так. Далі в мене є. Вони замість дорогих, але в даному випадку в нас з тобою не буде такої проблеми, бо замість зазвичай дорогих якихось напоїв, які йдуть в меню, то вони додають якісь інакші, також якісь дешеві аналоги. Я тобі аналоги. Теж сьогодні сюди якось живчика бабахнути. Ні, ну з алкоголем, бачиш, проблем немає, мене не надуриш, бо алкоголю там не буде. Ну так, що ти наливаєш? Це є кокосовий сироп 25 мл, у мене так написано, я роблю все чесно. Хочеш більше долію, але воно буде дуже солодке. Ні, я пробував сьогодні, воно дійсно приторне. А я ну, давай, я взагалі вперше за барною стійкою. Матч. Ну, нічого, все, я все зроблю сам. Сторону. Я все зроблю сам, не переживай. Так, йдемо далі. Вершки 50 мл, якщо що треба. Я тобі можу допомогти, якщо щось. Тебе є вершки? Загалом, я прям в той момент сказала. Ти на що не смішиш? Це не пінаколада, це трошки, ну це як Олег, так воно все і виходить. Ну я тобі не пожалію, там 750 грам вийшло. Так, вершки так, є. Але оці штучки кольорові, різні приправи, я так розумію, соуси. Так що з ними не так? Ти будеш їх їсти? Я, так, да, дивися, а ще стільки секунду, ананасовий сік доверху. Дивися, що це таке? Я зараз тобі зроблю людський, ну такий, ну видно, що від душі, правда? Доверху написано. Але я його не вип'ю весь. Як скільки вип'єш? Я його вип'ю весь, якщо багато задонатять. І тому що я зазвичай людина, яка взагалі ніколи не доїдає і не допиває до кінця. А от сьогодні я прямо доп'ю до кінця, якщо от мене змусять ті, хто дивляться. О, люди можуть змусити, до речі. Так. Люди можуть змусити тебе напитися безалкогольного. Я зараз знайду сік, я знаю, де він. Ззаді мене. Не тут. Та де він? Так. Що ти шукаєш? Сік. Сік? А який саме сік тобі потрібен? Там це там. Перепрошую, бо я не зовсім хазяйка на цій кухні. А який сік? Є. Ананасовий, все є. Ну, от ананас. А, ще тут є. Запасний. Ні, я тобі вилив тільки що останнє. Так, поки я тобі це роблю, я собі зроблю максимально алкогольний, максимально кінчений коктейль, але половинку. А остальну половинку ви маєте змогу зробити по рецепту самі. Тобто, кожне оцевод. Там знизу вже є табличка, що зараз вийде табличка, що там. Я зараз зачитаю секунду, давай тобі дороблю. Зараз тобі дороблю, бо нарвися. Тут можна по запаху здогадатися. Кориця.
Так, до верху. Ти не спішив на ще досить багато часу. А я хочу вже, щоб перейти до цього. Щоб пити? А, тобто ти не можеш почати, поки ти мені не зробиш. Треба було собі щось зробити, і я би собі вже сама А зробила. Ти знаєш, що мені це взагалі буде зараз експеримент? Я буду лити просто все, як мавпа з інгредієнтами. Так, а походить, ти можеш мені паралельно говорити, який тобі треба зливати. Я все злию. Так, дивися, що тобі ще треба? Ананас усіх доверху, це все є. Тобі треба ще, звісно, апельсинку. Олег ніколи ріже. Не бачив, що в піньколаді були якісь такі цитруси, ну ладно. Бармени, ви мені що сказали робити? Ні, ви не слухайте мене, я людина, яка взагалі не обізнана в алкогольних коктейлях. Але ти півсвіту обіздала, може ти бачила? Я просто думала, що піньколада це щось таке, ну я не знаю. Більш таке шоколадне-молочне, але точно не цитрусове. Не. Дивіться, яка то красота вийшла. Ну, мені здається, що це скарб. Що ви бачите, це скарб. Угу. Це ще треба перемішати? А це я тобі даю, бо я не буду лізти вже до твого скарбу. Попробуй. Мені здається, що це я забий. У нас апельсини, слава Богу, є. Та я і так би його не з'їла. Я його назву... Ну, знову ж таки, якщо ви багато задонатять, то я його з'їм. Я назву цей коктейль більше не пінклада, а давай такого оргазму Лежика. Давайте. Маю так як помішати? Мішати апельсину. Такою, як в тебе виходить, так в тебе, Юля, все добре виходить. Так, мені, наголошую, дивіться, я роблю коктейль зараз, бігом змішаю, але суть в чому? Ви маєте список ось таких всяких там інгредієнти, зараз зачитаю, які саме. Тут є часниковий соус, майонез, сіль, сирний соус, гірчиця гостра, дуже гостра, до речі, казали, перець, кисло-солодкий соус, кетчуп, соус барбекю і кориця. Ви донатите 1000 гривень, від 1000, ну 1000 гривень це буде, пишете в коментарях, який ви соус хочете, підсказка, який соус мало бути на екрані, наскільки я знаю. Там написано, що? Кажете, що? Я то додаю до свого коктейлю і п'ю то, як кончена свиня. Здається, я все пояснив. Я все пояснив, треба помити. А може таке бути, що тобі все це разом докупи прийдеться пити? Якщо людина задонатить 10 тисяч і напише 10 інгредієнтів. Або 10 людей задонатить по 1000 гривень. Йо-моё! А, дивися, мені підказують люди з боку. Що саме головне, що я в барі, бляха-муха, Олег, це шейкувати. Зараз бармени перевернулись. Так я ж думаю, що ти щось не перемішав. Знаєш, воно похоже, як на скисле молоко. Кажете, сама мішай, типу самообслуговування. Третя апельсина пішла в дітородний орган. Але дивися, це все пофіг. Це, в принципі, тако робиться. Не вчили. Не вчили. На бік. Пацани, моліться, щоб воно вийшло. Щоб воно вийшло. І воно, щоб не застряло. А це друга проблема. Не вилилося вже, супер. А хіба воно не робиться з цим, з другим? Да, це дуже логічно, що мені треба було зверху. Ні, нормально. Буде з цим робитися. Ви знаєте, ви не маєте бачити процес, ви маєте відчувати кайф. Я нагадаю, це оргазм Олежика. Так. Угу. Але ти казав хлопнути, я пам'ятаю. Я боюся. Дивися, зараз може все розлитися. Головне, щоб не на мене. Ти не раз говорила цю фразу, мені здається, так? Так. Пацани, а може мені... Я знала, що це помилка. Йди сюди, хтось мені відкриє, будь ласка, бо я Рагуль в цьому плані. Другий раз робляться коктейль, будь ласка. Це, до речі, прекрасні бармени, працівники цього закладу. Бач? Ні? Може, давай болгарку носіть? Вода, реальний пінок... Дякую величезне. Дякую величезне. Але диви, як воно спінилося кльово. Оце. А чого його більше, ніж треба? Бо пінка тепер. Ой. А в тебе такого бармена ще не було. Ну, бачиш, все буває вперше. Так. Та теж такого коктейлю ще, напевно, не буде. Так я він вже бачу його більше на столі, ніж в тебе в склянці. Так, дивіться, зробив я тобі, я нагадую, що за донат, от 1000 гривень – це одна добавка до мого коктейлю. Я собі зараз зроблю пів келишка, пів такого, пів скляночки. Все остальне ви додаєте мені. Я собі зроблю половинку, щоб я вже міг починати пити, але ви будете мені його псувати за гроші невеликі. О, дякую. Та може ту апельсину не різати? Вже нафіг треба, да? Дякую за розуміння, бо я його ріжу теж як баран. Так. І одну, та не треба дві. Мені казали дві. Я розумію, але це ж... Це пластмаса. Пластмаса, якийсь, я і так викину це. Якийсь дельфін його з'їсть і вдавиться. Не треба, дійсно, одна. Все, взагалі я це все краще зробив. Без трубочки. А з чого? Ну, якщо вони пластмасові, то краще без трубочок. Ага, паперові треба.
паперові або бамбукові. А, да, до речі, в нас росте там за Львовом бамбук, то можна його і юзати, як то кажеться. Так, собі я роблю що? А ну, можеш мені допомагати при виборі? Оце все алкашка? Я Давай. Беру величезний, мені казали оцей довгий брати, для мене. Беру оцей от і роблю свій. Авторський? Угу. Дивися. Блін, ну то ще треба знати, що доза алкоголі є. Ні, це все, це сиропи, це от сиропи. Алкоголі. От алкоголі. Дивися, є. Є так, що нам треба, можна рекламувати, не можна. Добре, а який тобі більше подобається? Я прямо там не розумію, але ми точно прозорого щось такого, як водка, брати не будемо. Є... Здається, воно супер. Дивися, не, можеш не мені прадати такий якийсь коктейль, щоб після нього колишнім не дзвонити? Якийсь такий би я просто випив, та й все. Колишнім? Да, я чоловікам. Не знаю. Я не знаю, якщо чесно. Я просто не користуюся такими послугами алкоголю, щоб не дзвонити своїм колишнім. Тому. Я нічим не можу тобі допомогти. Короче, і я взагалі краще з ними не спілкуватися. Я беру ром, дивіться собі. Це собі. Рома, 30 грам. Хлопс, ну вже смачно. Мені здається, у вас вже маленькі слюньки є. Тобі подобається ром? А чекай, ти ж забув, саме головне. А скільки ти мені кубиків сипиш? А літ. На мені цепи кубики Джейсон Джексон. Я тобі 5 маленьких. Чекай, маленьких. Зараз воно... Нічого? Як... Нічого, давай, поможу тобі. Все супер, дивіться. Ну. Мені вже це вже кльовий коктейль. Угу. Оце це щось не, оце жовте. Давай сироп. А ще щось алкогольне давай. Ні, давай сироп. Та ні, та не можна мішати алкоголі так сильно. Та я з два бабахну. Давай сироп разбері. Ну давай, сироп разбері. Оце буде сироп вже. Сироп вже. Скільки його? Я би отак просто на око. Ну, це класно, але є в тому щось своє, знаєш, як, є ж таке, як знаєш, японці люблять теж таку всяку магію робити. Давай теж зробимо магію. Я вам нагадую, о, коконат, хай буде коконат, мені дуже подобається. Коконат сюди ще. Коконат і трохи цього, якогось соку. Соку, який? Давай. Який десеш такий сік буде? Сік персику. Персик, супер. І щоб ти ще мала сказати, це класний сік. Донатьте. До речі, дуже маленьке технічне пояснення. Люди в коментарях питали, чому в нас дві окремих банки. Тому що основна банка це є. Це що? Все добре? Да. Того, що основна банка Андреєва, і він вже пішов. І тому ми створили свою банку, на яку ми збираємо, і ми відразу їх пересилаємо. Якщо ви боїтеся, що ми обманемо, будуть всі-всі-всі звіти всіх транзакцій, твою мать, алі... О, не можу відкрити соку. Все буде. Тому в нас дві банки, не переживайте, це не махінація. Що ми? А, да, до речі, чому зробили свою банку? Тому що, ну, приходять туди коментарі, які ми зачитуємо, а Андрій не буде, Андрій нам... Коментарі нам дуже важливі. Да, Андрій не буде нам присилати кожен донат з коментарем. Все, я зробив пів склянки. Ті, хто дивляться, ви що, не розумієте? Ви не можете просто дозволити йому насолоджуватись тим коктейлем, який він собі зробив. Просто, так. Ну, непропустимо. Ти не можеш навіть печати такого пити, ви мусите. А мені ви його шекерити чи не треба? Звісно, само собою. Але нормально, та не треба, щоб воно знову застряло. Я дуже перепрошую, Олежику, то я тобі маю щось зачитувати, тобі щось мали в донатах, якісь там 50 грам кидати, так? По 1000 гривень. 1000 гривень додаток, да, кожне. Що вони вибирають, то я додаю. А якщо там 200 гривень від Богдана Вахнича і написано на 2 по 50 від Олежика, то ну... Ні, то так буде. Але це не страшно. Ну, типу... То це має бути від 1000 гривень? Тисяча гривень? За кожен оцей. Так, ага. кожен келишок, який я додам. Там є, чекаємо. Нагадую, кетчупи, гірчиці і так далі. Все написано, у вас там має бути. Ви навіть можете собі вибрати самостійно. А що таке? В мене ж... буде проблема з піпіською, чи що ти так хочеш? Ні, серйозно, чи буде? Ні, просто... Бридке? Та, бо просто це як порошок, розумієш? І воно... Ну, не знаю. Так. Є. Всіх тих, хто дивиться, дуже важлива місія. Місія не дозволити насолодитися цим коктейлем. Так, все правильно. Все правильно. І так, я зробив два коктейлі. В тебе є прекрасний коктейль. А мене взагалі можна заставити допити до кінця. Ти не доп'єш, а доп'єш за що? За яку суму? Ну, не знаю. Нехай кидають просто от... Не знаю навіть, ну як можна придумати. Ну давай 5000 гривень і доп'єш. Та ні, ну 5000 гривень це дуже забагато прямо, тож не є якась... Добре, давай 300 гривень. І ти випиваєш цей коктейль. Не економна програма. Ні, чим більше люди, там по 200, по 300, неважно яка сума, тим більше я буду це частіше пити, скажімо так. Угу. Отак. Так, давай, по-перше, ну, за зустріч, за знайомство не кажу, бо ми вже знайомі. Угу. За зустріч, що...
ну, як починаємо пити, давай я бармен, трошечки щось мені жалійся. Мені от чесно, чесно тако скажу тобі, цікаво, ну, трошечки стосовно твоєї роботи, от що. Чи ви після важкого робочого дня трошки тягнете пісюрика, чи ні, мені цікаво, чи як є як на заводі, що ви там бабахнете після роботи, чи нема такого? Як ти сказав, ну, тягнете що? 50 грам. Ні, я особисто ні. Може, хтось таким і займається, це ж особисто їхнє діло. От, а ну, ти не живеш, зрозуміло, але маю на увазі, чи взагалі там актори такого от. Все. Ох, я і вдовбався сьогодні, можна я вип'ю? Блін, ну, напевно, хтось так і робить. Насправді, напевно, хтось так і робить. Я нічого не можу відповідати за інших. Я особисто ні. Я людина пішла додому, поїла і спати зразу. Все. Ага. Тому це мій відпочинок. Як ти загалом, Юля? Я абсолютно нормально, в принципі. Ну що, тут хочу допомогти зібрати оці 4 мільйони, щоб купити 15 автомобілей для ЗСУ, тому переживаю. Хочу, щоб тобі чим побільше насипали по тисячі гривень, да, щоб ти нарешті випив оце все, мікс. Ядовитий мікс. Щось ви вибираєте. Як... Я дякую, я нормально трошечки переживав стосовно цього бара, переживав, що в мене буде все розливатися, я забуду за шейкерити. В принципі, воно все так і сталося. Тому я вже більше не переживаю. Я вже більше... Ну, дивний смак, я тобі скажу. Що, погано? Ну, по-перше, я відчуваю кокос. По-друге, я відчуваю ананас. Ну, вибачте. І вона разом якась... Така ніби як мапа намішала все, так? Докупи. Типа ананас і кокос. Воно дуже корисне, ти знаєш, там ще вершки, воно дуже добре. Так, ой, чекай, я ще тобі хотів особистий респект сказати за твою програму підтримки військових, реабілітації військових. Ага. Величезний тобі респект, ти молодчинка. І я хтось телефонує. О, так, да, це з водоканалу дзвонили. Я тобі величезний респект кажу, але знаєш, в Твіттері ти є, і я обожнюю твій Твіттер. Тому що от послідовність постів в тому в Твіттері, це як, в принципі, зараз життя середньостатистичної людини, українця. Робота, донати, робота, донати. Просто в твоєму випадку це цікавіше виглядає. Такий, о, прикольно, прикольно. Ой. Ти величезна молодець. Ні, ну, дякую. Насправді, Твіттер – це така штука, тобто для мене це завжди було суто робоче місце. Я ніколи там не постила, тобто в мене там ніколи такі якісь інші речі мої не пересікалися взагалі. І єдина причина, по якій в мене почали вибиватися оці волонтерства і збори, це тому, що мене просто хлопці попросили, от ті ж з центру. Mm-hmm. І відповідно, ну як я можу їм відмовити? Та ладно, вже і писала. І на фоні цього всього, типу, знаєш, я ще хейт получила, що я тут міксую свою роботу. А це все пішли нафік, пішли всі нафік. Ти дуже кльову роботу зробила. Так, я нагадую, що оце все я собі можу тако всипати в цей коктейль. Можу це от все всипати. Ой. Кожен з них коштує всього на всього. 1000 гривень вашого донату. Тисячу гривень кидайте, пишете там список. Є ж список? Так? А як це буде відбуватися? Тобто, є список, от ви бачите. Майонез, наприклад, ну, добре, хтось, наприклад, скине 1000 гривень, ти закидаєш сюди і ти випиваєш? І п'ю далі його. І я його п'ю далі, я його вип'ю точно до кінця весь. Та чекайте, так вже багато випив, чи ти тільки половину на все? Ні, налив половину. Ну, трошечки такої десь. Тобто, я налив, так щоб швидко можеш випити? Я тому розтягую. Я тримаю місце для ваших додатків. Дивіться, найгустріше тут казали гірчиця, якщо що. А вони мають варіанти вибирати? Добро. Та. Дивися, що в мене ще є? Ну, треба сказати тост, поки люди думають. Тост треба, так, коли п'ють. Давай. Але в мене тост непростий. Перед тим малесечкий бліц. Угу. Бліц максимально нелогічний, того не задумуйся, просто відповідай, окей? Добре. Ти готова? Не думаю. І так, Юля, так, що гірше? На телефоні 3% зарядки чи дід задовбаний, який каже, опля? Телефон. Телефон. Що гірше? Янукович чи кип'ячане молоко? Так, Янукович. Янукович. Що гірше? Десятирічний Олежик, тобто я, який дуже довго всякого там, ну, в селі тусує. Або чоловік тьоті Іри, що в магазині працює, там, знаєш, продає всякі свої матеріали. Що гірше? Угу. Я не знаю, вона. Чоловік тьоті Іри. Дивися. Так, я це відмічу. Це все тепер. Це все тепер. Ти такі довгі речення останні, що я навіть не вловила суть, про що ти говориш. Тепер ми з тобою розповімо тост, який знайшов на сайті Синюк Полтава тости.ua, який закрився в 2007 році. Тому що тебе... Синюк? Да, в тебе прізвище Синюк. Я розумію, а це такий сайт? Сайт Синюк Полтава тости.ua. Знаходьте. Це не мій. Я вірю. І так. Там знайшов стандартний тост, але вставляє ті слова, то, що ти вибрала. І так, це тост нашим донаторам. Блін. Бажаю вам, донатори, щоб ваше кохання не було, як на телефоні 30% зарядки. Бо
бо телефон сідає. Бажаю, донатори, щоб ваше кохання не було як Янукович. Бо Янукович тікає. Бажаю, донатори, щоб ваше кохання не було як чоловік тьоті Іри, що в магазині працює. Бо чоловік тьоті Іри гуляє. І про це знають всі. А бажаємо, донатори, щоб воно було як море, бо море без краю. За вас, шановні донатори. За вас. Тост ми придумали. Тост ми придумали. Давайте трошки за них вип'ємо. Дуже обідно, що ти б'єш той смачний коктейль. Так, ви не старайтеся, щоб я пив щось паршиве. Я п'ю доволі смачне, то що сам собі зробив. Другий, реально прикольний. Реально прикольний. Ти не п'єш алкоголь? Ну. То звичайно, там і сироп, і персик, і кокос, і все, що хочеш. Ти знаєш, як для себе зробив. Наскільки я розумію, мені маякували, що ми вже маємо закруглятися. Мені правильно маякують чи неправильно? Неправильно. Добре, тоді ми чекаємо, дивіться. Просто, ну, я би хотів випити все-таки того, тої солі, пуд солі з'їсти. Ну що вам так, не цікаво? Блін, я навіть ми нафіга це от запацькали ті стакани, ми могли з них пити киніну. Я дивлюсь не в ту камеру. Я нашого це оце обляпав Юлю, себе. До речі, що хотів сказати, в тебе ж прізвище Синюк, в мене в мами прізвище Синюк по-дівочому, того, ну, по-дівочому. Коротше, то я не дивився, ну, якщо чесно, я дивився з тобою якісь відео, ну, чисто дивився, того, що мені здається, що ми з тобою родичі, я чисто так собі вважаю. Знаєте що, в мене таке питання, бо я знаю, що розігруються оці призи, там, перше автомобіль Рено, PlayStation 5, набір Лего, і оце останнє, Oculus Quest 2, що це таке? Це окуляри віртуальної реальності, з якими, за допомогою яких ти підключаєш там до компа, до ноута і граєш в ігри, які підтримують віртуальну реальність. Тобто ви там будете так от ходити, стріляти, бігати, тікати, і це все буде VR. Можна дивитися. А, до речі, ну то сорі, але ми це питали, можна і дивитися фільм для дорослих, до речі, там також. Типа там не 5D, там 3D, але все одно трошки може бути неприємно. Слухай, що я ще собі думав, а в мене є ще шанс туди попасти в цю сферу чи ні? Та завжди є шанс попасти, питаєшся в ролі кого? Я просто, знаєш, я просто думав, я просто єдин, знаєш, що думав, зараз сиплю, що я там міг би бути не таким, ну, не активним, я не дуже такий фраєр. Пасивний? Я міг бути той дядько, який дивиться... Я ж не таким активним, я активним, не пасивним. Той дядько, який дивиться телек, а задля нього джогаються, знаєш, просто, а він це не помічає, я таким міг би бути, просто такий. Кукол? Скориця задонатила 1000 гривень. Це я. Це воно? Це я зробила. Це ти зробила? Так, я почну перша. А все висипати? Ні, то я думаю, я не знаю. Фарід, все? Давай, все. І що мені буде? Мені ще треба другий раз тут бути. Я... Будеш. Я не просижу в туалеті? Це недобре. Добре. Дивіться, накидав тої фігні. Кориця. А сьогодні, на жаль, не четвер. Корицю в четвер треба. Ти задонатила, так? Так, я задонатила спеціально. Щоб там була кориця. Щоб людина мучилася. Але воно не сильно мішається, в чому проблема? Воно не топиться. Буду тако пити, так? І ви можете зробити так само. Заходьте до нас на стрім, донатьте 1000 гривень, і ви можете додати будь-що з цих соусів в коктейль. Нормально, що ти? Я виріс в Хмельницькому, я не таке ще пробував. Ти просто погано розмішав. Вона би ще якийсь блендер. Я його облизую. Я ним кашляю. Фарід, дякую. Я поняв, чого ти мені це побажав. Ну, то таке, ніби крейду облизав. Собі дуже погано. От я десь чула, я не пам'ятаю, що це таке. Чи це перець, чи куриця? Мені здається, куриця. Був такий прикол, типу, що ти не зможеш з'їсти ложку куриці. От просто ложку куриці, знаєш, от ложка куриці, і ти береш собі з... Але я не певна, може це із перцем, але думаю, куриця. Соль, з сіллю, наскільки я знаю, таке точно. Ні, я з сіллю ні, але я чула про курицю. Дякуємо, з вами був у Олежика Наливайка. З вами була прекрасна, шикарна, дуже кмітлива, смішна Джозефін Джексон або Юлія Синюк. Дякую тобі. Дякую. Дякую.